Сучасній жінці складно уявити своє життя без косметологічних процедур. Разом із тим, знайти фахівця, якому справді довіряєш, не так вже й просто. Мені вдалося. Ходімо, познайомлю. Привітна адміністрація закладу, спеціально облаштовані кабінети. У цьому салоні щодня трудяться справжні фахівці своєї справи. Пані Тетяна працює у сфері косметології із 2008 року. Надає доглядові, апаратні та ін'єкційні методи із обличчям та тілом. Тетяна – справжній гуру з косметології. Понад 10 років вона допомагає жінкам відчути себе доглянутими та красивими. Сьогодні ми потрапили на одну із найактуальніших та найзатребуваніших процедур. Цей комплекс підходить жінкам різного віку, адже користь його беззаперечна. Спершу для комфорту – анестезія. Далі чітко підібрані по типу шкіри та віку ін'єкційні продукти. Ми з вами вже провели процедуру мезотерапії і приступаємо до пілінгу з світлотерапією. Процедура, яку провели щойно, має цілий арсенал корисних властивостей. Вона відповідає за потужний запуск власних процесів виробництва та регенерації шкіри. Також за синтез колагену першого та третього типу, еластину та компонентів міжклітинного матриксу, а також за вироблення власної гіалуронової кислоти. До усього цього переліку ще один бонус – відтермінування неминучого, природного старіння. Процедури тут дозволяють відчувати себе молодим і забувати про стереотипний вік. Мезотерапія також зупиняє патогенез вікових змін в шкірі. Швидкий результат та довготривалий ефект відновлення шкіри ви побачите вже після першого курсу процедури. Протягом історії людство шукало антивіковий ключ. Команда косметолог Сергієнко сьогодні працює на випередження старості. Наступний етап комплексу – пілінг та фототерапія. За допомогою спеціальної кісточки легкими рухами продукт наносять на обличчя, потім змивають та додають фоточутливу сироватку. Також налаштовують спеціальне обладнання, де під дією світла, світодіодів починається сам процес. Це революційна і неінвазивна методика, заснована на стимуляції, регенерації і відновленні шкіри. HDD-технологія – це більш потужніше світло в порівнянні з світлодіодом. Кожен колір тут має своє призначення. Сьогоднішній жовтий створює протизапальні дії на венозну сітку, лікує хронічний дерматоз обличчя та купероз, значно зменшує набряки. Після процедури косметолог наносить сонцезахисний крем і людина може йти у своїх справах. Після процедурні реакції не потребують тривалої реабілітації. Я вже ходжу сюди другий рік поспіль, я обожнюю цю косметологію Сергієнка. Відчуття, я задоволена завжди, саме тут завжди роблю різні б'юті-процедури, це і масажі, і РФ-ліфтинг, і мезотерапію, і різноманітні ін'єкції, і завжди задоволена. Тож я дякую фахівцям за таку екскурсію, глядачам дякую за те, що дивились, побачимось!